Коронавірус не відступає. За минулу добу в Одеській області виявили 303 нові випадки захворювання на COVID-19. Серед інфікованих 11 дітей та 5 медичних працівників. Минулої доби зафіксували 5 летальних випадків. Загалом з початку пандемії вірус знайшли у 17 348 жителів регіону. З них 265 померли, 7233 одужали. Нагадаємо, з 12 жовтня Одещина дещо змінила колір карантинних зон. Разом з обласним центром до помаранчевих потрапили Біляєвка, Ізмаїл, Чорноморськ, Теплодар, а також Березівський, Овідіопольський, Подільський та Тарбунарський райони.